Студія продовжує роботу. Мене звати Ольга Гвоздецька. Цієї години говоримо про донбаський синдром. Як допомогти українським бійцям впоратися із травмами війни та адаптуватися до мирного життя. О 18:30, як завжди, по четвергах, головне ток-шоу «Півдня країни» «Прожектор». Про незаконне збагачення корупціонерів Євген Салтан та Анна Полякова говоритимуть із експертами та політиками. І далі до інших актуальних подій. Новина номер один цього дня – це оборудки в «Укроборонпромі». Сьогодні Рада доручила тимчасовій слідчій комісії з'ясувати правдивість даних про ці злочини, викладені у журналістському розслідуванні. Розкрадання Збройних сил збурили чимало політсил в країні, і за акцію вийшли під стіни Ради. А днем раніше і під «Укроборонпром» – об'єднання сили націоналістів. Про їхні вимоги ми хотіли би спитати у народного депутата від ВОО «Свобода» Андрія Іллєнко. Він має бути з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю вас. Добрий вечір. Тож, ви сьогодні виходили під Раду, вчора були під «Укроборонпромом». У вас були вимоги, які саме і чи дослухався парламент сьогодні до них? Так, ви маєте рацію. Сьогодні була акція під Верховною Радою, вчора була акція під «Укроборонпромом». Власне, ми відгукнулися на заклик кандидата від об'єднаних сил націоналістів Руслана Кошулинського, тому що саме він був ініціатором цих акцій, оскільки ми вважаємо, що ті журналістські розслідування, які були оголошені, вони є абсолютно, скажімо так, вони містять просто жахливі факти, які мають бути негайно і всесторонньо розслідувані правоохоронними органами. Ми вважаємо, що це не просто корупція, що це фактично ознаки державної зради. І, відповідно, щонайменше ми вимагали від правоохоронних органів негайно почати розслідування цього злочину саме як державної зради, негайно затримати всіх фігурантів. Вони повинні зараз уже не по телеканалам ходити, а давати покази і давати свідчення правоохоронцям. На жаль, цього не відбувається. Це свідчить про те, що дуже сильно ми не маємо великих сподівань при нинішній владі на реальні розслідування. Але сьогодні під Верховною Радою ми вимагали створення тимчасової слідчої комісії з приводу цих фактів. Ну, рішення, яке сьогодні прийняла Верховна Рада, це часткове виконання наших вимог, тому що фактично окремої комісії створено не було, а була розширена повноваження вже існуючої в парламенті комісії, яка розслідувала і продовжує розслідувати зловживання і крадіжки в армії ще з 2004 року. Відповідно, їй доручили також розслідувати період уже от останніх років, власне, який стосувався тих журналістських розслідувань. Тобто сьогодні все-таки Верховна Рада, ми вважаємо, в тому числі під нашим тиском, таке рішення ухвалила. І ми будемо контролювати діяльність цієї комісії. Ну і, звичайно, ми продовжуємо вимагати від правоохоронних органів нарешті перейти до реальних кроків в напрямку розслідування цих резонансних справ, які сколихнули всю країну. Андрію, правоохоронці кажуть, зокрема в ГПУ, що власне справи та були порушені. Це справи 2015-16 років, і журналісти оприлюднили дані саме з цих справ. Що сьогодні мають зробити правоохоронці? Продовжувати розслідування вже відкритих справ або порушувати нові за новими статтями? Ми вважаємо, що значить, ці розслідування були вкрай неефективними. Якщо вони тривають з 15-го року і ніяких результатів поки що ми не маємо. Після того ми навіть не чули про такі розслідування. Ми про них знали лише після того, як були оприлюднені факти в журналістському розслідуванні. Більше того, ми бачимо, що, наприклад, саме після журналістського розслідування відбулося відсторонення від посади заступника голови РНБО Гладковського. Тобто, якщо він був відсторонений саме після цих розслідувань, то це означає, що раніше ніби виходить підстав для його відсторонення не було. Тобто, якихось фактів не було відомо. Або ж були відомі і ніяких дій не вживалося. Тобто, мені здається, що зараз просто влада намагається заднім числом прикрити себе, сказати, що от бачите, ми там щось розслідували. На жаль, реальних фактів ми не бачимо. Я вважаю, що ті факти, які були оголошені в цьому розслідуванні, вони мають
скажімо так, вони дуже і дуже схожі на правду. Тобто я не збираюся зараз говорити, що я там на 100% впевнений, чи я там суд, який має вирішувати, винна людина чи ні, але ті факти, які там є, вони дуже правдоподібні. Тому що там є посилання не тільки на переписку, а там є посилання на конкретні тендери, на конкретні документи, які в відкритому доступі. Це все співпадає з перепискою, по часу, по датам. Там є величезні факти, які свідчать про те, що це все дійсно було саме так. І тому, чому немає підозр, чому немає затриманих фігурантів? Ми що, чекаємо, що ці фігуранти не сьогодні-завтра, вони просто втечуть за кордон і на тому все закінчиться? І ми потім будемо знову розводити руками і казати, що, бачите, втекли і, не, і все. Мені здається, що в такому разі керівництво правоохоронних органів буде нести персональну відповідальність, якщо так станеться. Андрію, як ви оцінюєте ситуацію, що саме напередодні виборів ця інформація була опублікована у великому журналістському розслідуванні? Чому саме зараз? Співпадіння у часі або якісь інші цілі, власне, у тих, хто публікував ці дані? Мені важко сказати, оскільки я не готував це розслідування і ніяким чином до нього не був причетним. Мені важко сказати, чому саме зараз, а не там раніше чи пізніше це розслідування виникло в публічному просторі. Це питання якби не до мене. Але якщо питати про мою думку, то ви знаєте, коли б воно не з'явилося, з'явилося зараз. Ну окей. Ми можемо там будувати якісь догадки, чому саме зараз, але воно з'явилося і воно справило ефект вибуху бомби. Тобто не зважати на це розслідування тільки тому, що воно з'явилося за місяць до виборів, мені здається, це теж така собі технологія уходу від питання. Тобто говорити не по суті питання, а говорити, а коли це з'явилося, з'явилося і з'явилося. От так, сталося, що з'явилося саме зараз. Але це ж не значить, що ми маємо відмахнутися від цих фактів тільки тому, що вони з'явилися за місяць до виборів. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Андрій Ленко, народний депутат України від ВО «Свобода».